Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про історичний проєкт музею «Машини часу. Квитки за фото Мандриковки». Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директор музею «Машини часу» Михайло Прудніков, дослідник історії міста Дніпро Артем Костюк та зберігач історичних артефактів Олександр Волок. Вітаю вас! Вітаю. Пане Михайло, розкажіть, будь ласка, що це за проєкт, як виникла ідея його реалізації, яка його основна мета? Проєкт називається «Квиток за три світлини». Музей «Машини часу» оголошує таку акцію з 27 березня «Квиток за три світлини». Почему мы обратили на это внимание? Поскольку музей занимает историческое место, называемое Мандриковкой. То есть это одна из самых длинных улиц. Ну, за это сейчас поспорят два ряда со мной оппонента. И мы хотели бы к своему десятилетию, которое у нас осенью, помимо про жизнь музея, рассказать еще и про громаду, которая находится рядом. Поэтому мы оголошиваем такой конкурс, акцию для того, чтобы люди не сдавали в макулатуру свои фотографии, а пытались сохранить историческое наследие. То есть, потому что нас интересуют виды, как развивалась Мандриковка, потому что то, что мы знаем, поселение казака Мандрыки, потом небольшое развитие, хатки, мазанки, дома, небольшие производства, производство комбайнового завода второе, которое сейчас и занимает музей «Машины часу». А для того, чтобы... Глубже пізнати историю, да, так? Когда мы это все соберем, то нам нужна співпраця. Поэтому мы пригласили Артема Костюка и Александра Волока, которые аккумулируют такой ресурс. Если мы его соберем, мы им же его обратно и отдадим. Но одновременно мы ими же и воспользуемся в этом проекте, потому что у них есть уникальные фотографии. Ось так, дякую. Пане Олександре, яка ваша місія у цьому проєкті? Розкажіть, будь ласка, як почалася ця співпраця, чим саме зацікавились, за що відповідаєте ви? Ну, що відповідає, то дуже так складно. Взагалі я збираю старі фото міста, креслення, фотографії, альбоми з фото, книги старі, тому що все це зникає буквально на очах. У нас є стояв будинок, нікому він не був потрібний. Хопа, його вже нема, і фоток нема. І ти його можеш пригадати в розумі, а побачити ти вже не можеш. Тому я розшукую старі фотографії. На кожній старій світлині можна знайти щось цікаве. По Мандриківці взагалі, в принципі, там не так вже багато було світлин. Тому що там, ну, особливих архітектурних таких чеснот там не було. Були собі домівки. Їх колись для опорного плану міста їх фотографували десь 89-90 роки. І ці фото збереглися, на щастя. Але, ну, розумієте, це ж, ну, скільки можна зробити на плівку фото? Ну, 30 максимум. Тобто, там їх все фактично в альбомі стільки, навіть менше, там майже 18, вони не всі надрукували. А якщо людина там мешкає, вона ж фотографувала дитину, припустимо, на вулиці, поруч щось таке. І може воно там було якийсь час, а зараз його нема, тої штуки, а ми вже і не побачимо. І тому люди, які зберегли ці фото, це дуже помічне, щоб зрозуміти, як взагалі виглядало місто. Але, на жаль, ну, я от бачу таку тенденцію, що людина скоріше викине на смітник старі фото, чи спалить, чи, не знаю, макулатуру здає, чим віддасть музей. І з цим треба щось робити, тому що так не повинно бути. Взагалі, он нещодавно був у нас один краєзнавець, я от зараз бачу його бібліотека, вона макулатуру віддали. Я зараз змушений викупати те, що на макулатуру навіть здали. Книги з дарчими надписами дітям і онукам. Ну це ж взагалі щось, ну, на голову не надягнеш такий кошмар. І от старі фото, ну, були у нас проєктні інституції, які там проєктували той самий оце виробництво комбайнового заводу. А зараз весь їх архів здан макулатуру, ви вже не знайдете того. Був у нас такий інститут Дніпроцивільпроєкт, ну, вже нема. І архів там не ясно в якому стані. І ми не можемо навіть зрозуміти, от Михайло Юрійович намагався зрозуміти, коли ж побудовано це виробництво, а точної дати нема. Була б у нас хоч якась документація по місту, а їм дозволено. Тут на допомогу прийде Костюк з космічними снімками. Ну так. Ось Артем нам допоможе. Пане Артеме, розкажіть, будь ласка, яка ваша місія на цьому проєкті? Що у вас є взагалі про Мандриковку і як давно ви цим цікавитесь? Ну, по-перше, я повністю підтримую ініціативу Михайла.
тому що я досліджую місто вже, ну, мабуть, 10 років, і в основному моє дослідження ґрунтується на фотографіях. Тобто я вивчаю історію в більшості не по книгам, статтям, а саме по фотографіям. Тому тільки уявіть, скільки за 10 років через мене пройшло світлин. І скажу так, що в основному це світлини саме з сімейних архівів. І це такий універсальний носій інформації для тих, чиї це світлини, це згадка про їх родичів. Для нас, для дослідників, це дуже великий масив інформації. Іноді на сімейних світлинах трапляються справжні артефакти, і які дають відповіді на багато питань. Також ми можемо побачити, як виглядало це місце колись. Особливо цікаво, як це було у 50-х роках, тому що тоді фотоапаратів було мало, і відповідно світлин з 50-х років теж дуже мало. І ми можемо бачити обстановку, до якої ми звикли, як вона виглядала тоді, в 50-х, в 60-х роках, тому що місто змінюється постійно, і це дуже цікаво читачу. Тому ми на екрані можемо побачити те, що вам вдалося так знайти. Це дуже рідкісний кадр. В чому рідкісний? Тому що ми бачимо озеро в парку Глоби без води. Тільки якого року приблизно можливо це десь фото? Приблизно 64-й, мабуть, рік. Це світлини з невідомого сімейного архіву, мабуть, от як сказав Олександр, десь хтось викидував, а хтось спас і відсканував. Дуже, дуже цікавий матеріал. Я приніс ще пару світлин. Це от якраз те, що про що я казав. Це 50-ті роки, човникова станція на Воронцова. Ми тут бачимо архітектуру старої станції. Так, нас, як дослідників, повторюся, нас цікавить більше навіть не ці люди, да. Тобто це нас цікавить місце, де вони сфотографовані. Ми бачимо тут дерев'яний центральний міст, який був на місці сучасного нового моста. Доволі рідко ми можемо побачити такі види. І на одній із фотографій сім'ї Ткаленко, до речі, це фотоархів сім'ї Ткаленко, мені прислали дуже-дуже багато фотографій, і зараз я їх обробляю, пишу статті. Зберегли, так? Так, це, до речі, Мандриківка теж. Це нам дорого. Да, це я подарую з дозволу сім'ї Ткаленко музею. Так. І на одній із світлин, які я приніс, якщо можна, наступну. Ну, наприклад, я покажу, в чому суть інформаційна. От, наприклад, так, тут теж зображені люди, також зображений центральний дерев'яний міст. І дуже цікава деталь – це тролейбус на цьому дерев'яному мосту. Це єдина фотографія. Я багато чув інформації, що по цьому мосту, це тимчасовий міст, по цьому мосту їздив тролейбус. І от є це єдина фотографія, цього факту. Так, це звичайна сімейна фотографія, яка нам дала дуже багато цінної інформації. Ну, це теж із сімейних будівництва нового мосту. Тобто ми ще зараз гуляємо по набережній і бачимо це місто. А от уявіть, як це місце виглядало у 60-х. Ну, вот здесь нужно сделать поправку, чтобы люди понимали, что современная Мандрыковка – это граница речки Днепр. То есть вот машина ездит по набережной, 8 рядов дороги, да, и здание Приватбанка стоит в воде. То есть Мандрыковка заканчивается водой, поэтому вот эта лодка, может быть, выехала из двора Мандрыковки. Ось так. Ну, тут это, на самом деле это не Мандрыковка была, на попередней фотографии теж сімейна світлина, и там цікавий фон – це правий берег. Тобто ми можемо бачити будівлі правого берегу. Як виглядав правий берег, зараз це зовсім інший вид. Mm-hmm. От. І це ми аналізуємо, ми це транслюємо людям. І я бачу, що людям це подобається. Люди наче починають цікавитися містом. І це добре. Красиво. А це дуже, дуже крутий кадр. Це
з архіву Юлії Закревської. Так, це порох ненаситець. Дуже рідкісний кадр, який ну, просто скарб. Скарб, мабуть. Так, ну а я в свою чергу для музею подарую оригінали супутникових знімків Мандриківки. Прям так оригінал. Ну, я зроблю оригінали, так. Де ви їх взяли? США. Це американські архіви, так, вже розсекречені. Я подарую для музею, тому що якраз район Мандриківки, він дуже сильно мінявся, тому що поруч будувався величезний масив, і він будувався саме на затоці, тобто його насипали. Ну, район Мандриківки дуже сильно змінився, і я зробив невелике відео, де це видно. Тобто це дуже важлива і цінна інформація, це хоч і не... 65-й рік, 66-й. І от ми бачимо, як потроху ага, все, вже, так, води нет. Збільшував, мінялася лінія берега. Ну, щоб зробити набережну. І як з'являвся житловий масив Перемоги якраз поруч із Мандриківкою. Це хоч не сімейна світлина, я сподіваюся, Михайло подарує мені... Але це історичні мислі і цікаві факти. Дякую, на проєкт тобі пригласити в музей. Пане Артеме, коли ви вийшли на ці знімки, як ви вийшли на ці знімки? Я цими матеріалами займаюся вже доволі давно. У 2019 році я створив проєкт Old Maps DPUA, де синхронізую, прив'язую точками координат старі карти і супутникові знімки, і аерофотознімки 40-х років, в тому числі, до сучасних карт. Все це синхронізую, в інтерактивному форматі подаю читачу. І от тут, в принципі, ми можемо знайти відповіді на ваші питання, коли був побудований ваш музей. Ну, тут, можливо, не видно конкретно те місце, де знаходиться музей. Але да, я вам подарую вже більш широкий фрагмент, і там ви побачите, коли він був побудований. Ну, ви вже знаєте, коли? Треба дивитися. Я хочу, щоб Артем прокоментував, що тут може зараз ваш видіть люди по телевізору. Так, що ми бачимо? Ну, Мандриківка у нас іде по... Так, ще раз, так, будь ласка, це відео. Мандриківка, от, берег ріки, це от те, що сказав Михайло, це була межа Мандриківки. І тут от починало з'являтися. Побудували Дніпрогес, рівень води піднявся дещо. Засипали потім потроху затоку, на якій потім побудували 4-й, 5-й і 6-й масиви. І от видно межа, вона вже доволі далеко від берега. І якщо зараз... І от знакові 28-етажки покажете. Так, 28-поверхівки будуть будуватись біля... Це ж прив'язка чоловіку інтересно. Біля кола, так. І зараз, якщо гуляти по Мандриківці, по вулиці, яка раніше була берегом ріки, і тут важко уявити, що раніше це був берег річки, а зараз там ще... Маленькі озера там остались, то есть ми в них даже плавали на лодках. Тому ця ініціатива Михайла, вона дуже корисна, тому що ми зможемо відновити ці старі види, цю стару обстановку, як все там відбувалося. І я впевнений, що вашим відвідувачам буде дуже, дуже цікаво це бачити, особливо жителям Мандриківки. Пане Олександре, займаючись цим проєктом, беручи безпосередню роль в ньому, от які, можливо, факти для себе ви відкрили, про що раніше не знали? Ну, я там ножками походив по благодатному спуску, там дуже цікаві будиночки. Такі напівзгорілі, але ще стоять. І там, ну, ми там шукали якраз біля Михайла, ми шукали, де був півзавод Дюмлера. Ну, півзавод Дюмлера ми не знайшли, ми там дещо інше знайшли. А зараз воно вже виглядає не так, як ми вже встигли пофотографувати. Тому кожна стара світлина, вона дуже цікава для історії. Бо, наприклад, зараз та будівля, де ми там лазили по дахах, вона вже виглядає зовсім не так. Як буквально в 17 чи 18 році. Євроремонт пройшов. Ну, скажімо, да. Скажімо, осучаснення пішло, так.
Ну, гаразд, хай буде осучаснено. Для вас це боляче чути, коли забудовуються так такі історичні? Ну, розумієте, по Мандриковці це не мій рідний район. Я так виріс в центрі, тому мені більше центр цікавить. Але для тих людей, які росли на Мандриковці, да, їм було б цікаво подивитися, як воно було раніше і порівняти з тим, як воно зараз. Ну, тому що, я ж кажу, людина очами, ну, вона пам'ятає, як це було, а побачити вже не можна, бо нема ніяких фото. Так що несіть ваші старі фото. Тим більше вона зараз інтенсивно застраюється. Ну так, да, ну так. Да. Пане Михайло, якими мають бути фото, скільки їх має принести людина, щоб отримати запрошення до вашого музею? Бо безкоштовно ви вручаєте саме за світлини. Розкажіть про умови цієї акції, як людям долучитись? Ну от ми продумали це настільки, що народ у нас лінивий і, може бути, навіть йому лінь включити зараз телевізор, тому ми відправимо письма ближайшим домам к музею. Тобто от скоро вони отримають такий конвертик, в ньому буде вложений от такий от фірменний бланк нашего музея, где будет написано: принесите три светлины, получите бескоштовный квиток у музея. То есть, ну и для понимания, где они живут, вот карта 908 года, которую Нурия Бесыхина нам предоставила. То есть, конечно, это было бы интересно и жителям новостроев, но как к ним достучаться, мы пока не знаем, но и их фотографии нас не интересуют. Мы будем раздавать такие пригласительные для тех, кто живет в частных домах. И это еще бывает даже мазанки. Вот только в прошлом году, 2 года назад, снесли мазанку. Буквально поруч музея. Да. Ось так. А я її навіть не сфотографував. Не встигли. Ну, якось ви ж розумієте, ходиш, вона стоїть. Ні, ти ж думаєш, вона буде стояти ще 100 років. Хопа. Фотографія цієї сім'ї є. І якраз от вони вирощують виноград, вони на лодці плавають в кушерях. Пане Михайло, чи є якісь вимоги до фото, які мають приносити люди? Чи якісь потреби? Вот, щоб воно було мало те на фото. Понимаете, главное это инициатива и получить на эту инициативу какую-то обратную связь. Даже если там будет не Мандриковка. Мы будем этому рады. И любой проект приносит какое-то развитие и какое-то открытие какой-то тайны. И любое вот наша встреча вот сейчас с такими людьми приведет в будущем к новому проекту. Потому что в прошлый раз, когда мы 4 года назад с Артемом встретились, мы родили прекрасного ребенка в виде виртуальной реальности, полет на кабинке подвесной канатной дороги. Да, а благодаря Александру мы ближе познакомились с Эдуардом Чубаровым, потому что он дружит именно с такими вот заслуженными людьми нашего города. То есть, ну вот, оно все... Все взаємопов'язано, так. У співпраці дякуємо вам, то, що досягаємо результатів. Скільки там 7 рукостискань, що можна до будь-якої людини дотягнутися через 7 рукостискань. Пане Михайло, далі з цими фото, які ви назбираєте, що їх чекає надалі? Ну, оскільки 10 років в нашому музеї цієї осені, це буде масштабна виставка, зв'язана з тим, що ми покажемо, де знаходиться музей для жителів громади і для жителів міста. Потом эти светлины мы, поскольку вот люди безвозмездно занимаются такими проектами, мы им передадим, они их опять же оцифруют и отправят в пространство интернета для пользования людьми, для того, чтобы они знали, где они живут. Я ще хочу сказати, що не обов'язково паперові світлини. Плівку теж можна оцифрувати, і навіть з плівки набагато якісніше виходять відбитки. Так що якщо у вас є плівка, скляні негативи, скляні пластини там до формату А4 і більше, це все можна оцифрувати, креслення можна оцифрувати. Взагалі можна оцифрувати. Или секретні космічні знімки. Ну, передавайте їх Артему. Це я. А сканувати буду я. Так, всі, хто має такі скарби, безпосередньо звертайтесь до музею машини часу. Людина може навіть не усвідомлювати, що воно скарб. Так, от чому проблема. Так, ось так. А для нас це буде скарб. Дякуємо вам, дякуємо, що розповіли про таку важливу місію вашого історичного проєкту. Бажаємо побільше гарних світлин, які дійсно покажуть нам, відкриють якісь цікаві факти про Мандриковку. Нагадую, ми сьогодні говорили про історичний проєкт музею машини часу «Квитки за фото Мандриковки». В гостях нашої студії були директор музею машини часу Михайло Прудніков, зберігач історичних артефактів Олександр Волок та дослідник історії міста Дніпро Артем Костюк. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.